Вийшли на вулицю трохи подихати повітрям, а то вже надоїло сидіти вдома. Ну як надоїло, прямо аж вже не можна сидіти вдома. Аж прям почав помирати. Цілий місяць ми не виходили далі, ніж в магазин, а він у нас 5 хвилин біля дому. Ну, ми через день виходимо в магазин і так трошки навкруги дому прогулятися. І це все. А це вийшло трошки подихати повітрям. От, хоч і в масці не дуже вдається подихати, але хоча б трошки. І людей... Краще, ніж вдома. Ну так, да, людей багато. Хто носить маски, хто не носить маски. Коротше, бездарів завжди багато. Де б вони були, завжди будуть бездарі якісь. Нарешті в Празі побачили ось такий автомат, який продає масочки. І так, 25 масок, 250 крон. Чи що це? А, 250 крон, 5 масок і 1 дезінфектор. 10 масок, 350 крон. Вже тошнить від цього вірусу. Хочеться вже цього закінчення і повернення до звичайного життя. А з таким відчуттям це знімати. Знімати влоги на вулиці можна просто знімати картинку, а вдома накладати голос і навіть не буде помітно, що щось не так. Ну і за перепадів температур, які були нещодавно в Чехії, 3 тижні тому чи 2 тижні тому, коли в день було 10, а вночі було мінус 1, то померзла магнолія трошки. Карантин продовжили до кінця квітня, точніше надзвичайний стан Чехії продовжили до кінця квітня, а Євросоюз сказав, що кордони не будуть відкривати до 15 травня. Як найменше. Але настільки вже тошнить від цього карантину, що нічого не хочеться розказувати навіть про нього. Тому мінімум новин. Більш не знаю, що вам розказати. Нічого, просто гуляємо. Не хворійте, бережіть себе і сидіть вдома.